Аватарки у соцмережі, блокнот у національних кольорах, український стяг на плечах. Як чернівчани проявляють свій патріотизм, дивіться далі. Ростислав – тренер одного із чернівецьких фітнес-клубів. Розповідає, любов до батьківщини йому прививали змалечку. Рік тому на його руці з'явилося ось таке татуювання. Однак цей вчинок Ростислава зрозуміли не всі. Деякі з усмішкою дивляться на це, говорять, навіщо тобі це було потрібно і для чого ти це взагалі робив. Ну, в таких випадках я взагалі людям не пояснюю, це є моє, те, що в мене є всередині, тим, що я виріс. Лютневі події на Майдані вразили чоловіка, і він вирішив доповнити існуюче тату написом на честь Героїв Небесної Сотні. Захотілося якось увічнити це, мабуть, на собі, щоб я не забував про це, не забували поточно. Думаю, навряд чи хто зможе про це забути. Сергій займається художнім татуюванням 7 років. Каже, попит на національну символіку був завжди. Але охочих бачити ієрогліфи драконів та імена коханих на своєму тілі все ж більше. Втім, після завершення революції майстер очікує на патріотично налаштованих клієнтів. Багато цікавилося там, запитувало, хочу зробити там тризуб, але ще вони щось сумнівалися. Я думаю, тепер сумніватися не будуть, будуть приходити робити. Звісно, зробити татуювання на тілі наважиться не кожен, тому люди обирають менш радикальні способи вираження позиції. Наприкінці березня усі соцмережі заполонили ось ці зображення. Анна Костенко, дизайнер і автор популярного сервісу «Єдині», який дозволяє створювати патріотичні аватари, розповіла, ідея проекту виникла спонтанно. Хотілося, щоб можна було відрізняти, щоб людина могла показати себе унікально, схоже на себе, можливо, там трошки, можливо, дуже схоже. І щоб це було на фоні прапора України, і люди могли підтримувати таким чином Україну. Буквально за 4 дні після запуску відвідуваність сайту зросла від 500 до 90 тисяч людей на день. Інтернет-користувачі залюбки поширювали свої творіння, демонструючи друзям і знайомим громадянську позицію. Ми усі різні, от на аватарках різні обличчя, але усіх об'єднує цей прапор, любов до України. Студенти училища мистецтв впевнені, патріотизм неможливий без любові до української культури та пісні. Юліана розповідає, обрати для вивчення актуальну у всі часи бандуру її порадили батьки. Не пошкодувала. Звук, звичайно, не відрізняється від всіх інструментів, більш екзотичний, щось таке цікаве, колоритне. Третєкурсник Ярослав запевняє, на бандурі можна виконувати не лише народні думи. На даний час бандура представляє собою осучаснений інструмент, на якому можна грати, окрім народних якихось творів, також можна бароко, класику, романтизм. І хоча таке захоплення не для всіх, адже ціна інструменту коливається від 5 до 15 тисяч, Ярослав каже, хто хоче грати, гроші знайде. Зрештою, бути патріотом не вартує нічого. Головне – це щирість у своїх переконаннях та відданість рідній землі.